Сьогодні в Ізраїлі відбудеться перший півфінал міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення». Шоу відкриє виступ співачки з Кіпру. У фінал пройдуть 10 з-поміж 17 учасників, що представлятимуть сьогодні свої країни. Нагадаю, Україна цьогоріч участі в «Євробаченні» не бере. Переможниця нацвідбору, співачка Марув, не дійшла згоди із суспільним телебаченням щодо умов контракту. Він, зокрема, передбачав відмову від гастролей у Росії.